У 9-й середній школі Дніпропетровська – скандал. Батьки поскаржилися у прокуратуру, що вчителька початкових класів довела ученицю до нервового зриву. Вони говорять, педагог вже не перший рік тероризує малюків, принижує та ображає. Сама жінка усе заперечує. Що це – батьківська помста чи дійсно знущання? Розбиралися деталі. Ну, вона іноді нас обзиває плохими словами, ругательними. Какими? Ну, там, придурками, дурами, дураками. Так дівчинка розповідає про свою першу вчительку. Зараз дитина вимушена відвідувати психолога. Педагог не відпустив дівчинку до туалету. І вона обмочилася біля дошки на очах у всього класу. Та випадок цей не поодинокий, розповідає мати постраждалої. В прошлом году, в першому полугодии, мальчик укакався, другой ребенок описался, они, естественно, покинули школу. В Олени дитина вчилася у цьому класі торік. Вона почала при всех унижать ребенка, поднимать тетрадку при всем классе. Посмотрите, что оно сделало. Наталія – та сама вчителька початкових класів. Вона запевняє, що все це нісенітниці. Просто їй організував цькування батько дитини, яка відстає у навчанні. Такого случая не було. Це все папа придумав. Причому папа прийшов, угрожає мені і застрілить мене, і говорить про те, що у нього дружки в прокуратурі, і йому все одно за це нічого не буде. Цьогорічну ж історію дівчинки Наталія вважає анекдотичною. І раз, і два, і три виходять на уроки. Говорю, Маша, ти ж просилась вийти в туалет, а сама бігаєш по коридору. Ну давай вже як-то памперси будемо одягати, або як. Торік Наталія вже давала обіцянки бути справжнім педагогом. Проводили совместне збирання батьків, учителів, нашого профсоюзу, представників району, всі були на цьому збиранні. Вот, она обещала родителям, что все хорошо, все нормально. Директор школи сьогодні вже провів першу бесіду з учителем. Долучився до справи районний міський відділ освіти. З приводу поведінки учительки оголосили збори, а батьки учениці написали заяву до прокуратури. Ольга Родіна, Валерій Галушка. Деталі.